У Хмельницькому відбулися зміни у русі тролейбусів. Як тимчасово курсуватиме комунальний електротранспорт і яку альтернативу знайшли тролейбусам? Народилася у Сорочці. Що розповідає господарка будинку, у який 10 жовтня влучив уламок російської ракети і яка дивом залишилася живою? Віялові відключення електроенергії на Хмельниччині. Хмельницькобленерго прокоментували ситуацію. Збирають гроші усім світом. Скільки ще потрібно коштів, аби зробити укол, який врятує життя маленької хмельничанки? У Хмельницькому сьогодні відбулися зміни у русі тролейбусів. Про це розповіла заступниця директора з виробництва комунального підприємства «Електротранс» Наталія Свистун. За її словами, зміни пов'язані зі знеструмленням мережі, яке сталося вчора, 10 жовтня, після ракетного удару по одному з об'єктів критичної інфраструктури Хмельницької тергромади. Наталія Свистун говорить, зазвичай у будні дні на рейс виходить 75 тролейбусів, у вихідні – 45. Нині транспорту на вулицях обласного центру поменшало. З самого ранку 7 тролейбусів працюють на маршруті 3. Забезпечуючи перевезення мікрорайону Зерна Ракове, і після завершення 5-годинної повітряної тривоги на рейс вийшло ще 10 тролейбусів на маршрути 15, 15А, 19, 20 і 7А. За таких форс-мажорних обставин сьогодні на маршруті працює лише 17 тролейбусів та 18 автобусів. За словами Наталії Свистун, для підсилення пасажирського транспорту додатково запустили автобуси за тролейбусними маршрутами 7А та 16, де можна оплатити проїзд електронною проїзною карткою. Всі автобуси підприємства, тобто комунальний транспорт твого міста, забезпечені, обладнані стаціонарними валідаторами. Всі пільговики за наявності електронного квитка і підтверджуючого посвідчення на пільгу мають можливість їхати нашим транспортом. Коли саме відновлять рух усі тролейбусні маршрути у звичайному режимі, наразі невідомо, каже Наталія Свистун. Масових відключень чи обмежень електроенергії Хмельницькобленерго по Хмельницькій області не проводитиме. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту високовольтних електричних мереж Микола Мальчик. Ймовірність відключень дійсно є, але вона буде задіяна тільки при гострій потребі. АТ «Хмельницькобленерго», всі працівники щогодини в строю, на чеку, вони готові до будь-яких ситуацій, готові працювати 24 години на 7 днів тижня. Також жителям області рекомендується обмежити споживання електроенергії в часовому проміжку з 7 до 9 години ранку, а також з 18 до 22 години вечора, аби зменшити навантаження на електромережу. Нагадаю, сьогодні начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій в своєму телеграм-каналі написав про можливі віялові відключення електропостачання в Хмельницькому районі та частині обласного центру. Електропостачання, за його словами, планували вимикати на 2 години для 15% споживачів. Один із уламків збитої 10 жовтня української ППО російської ракети під час масованого обстрілу України поцілив у хату сільської жительки 93-річної Марії Ясінської з Кам'янець-Подільського району. Бабуся розповідає, уламок розміром з газовий балон пробив клуню, дах хати та впав на підлогу. Вона в цей час, каже, спала в сусідній кімнаті і прокинулася від гуркоту. Коли я чую вже тут у хаті, а я на постелі. Я туди думаю, о Боже, що це, що таке? Я ж не знаю, що. Я туди виходжу, спираюся на нього, на ту бочку. Виходю, ти думаю, піду до сусіда. Бабуся каже, не могла й подумати, що металічна діжка, через яку вона перелізла і вийшла на вулицю, частина ракети з вибухівкою, яка не здетонувала. Я не знаю, що сказати. Соціальна працівниця Світлана Сашуріна, яка саме йшла до своєї підопічної Марії Ясінської, розповідає, була за 2 хвилини до смерті. Чую дуже гул. Я голову піднімаю доверху, і сюдою летить кусок. Я думала, що це ціла ракета летить, а це, оказується, летів її кусок, мотор, який впав у сусіда в городі. Мені почали трястися руки, бо зразу був шок. Це ж я мала бути тут разом з цією бабкою. Решта уламків впали на городи селян. Один із них – біля садиби Максимових. Це 3-метрова частина ракети, де міститься двигун. За позначками на корпусі можна приблизно визначити, що це була ракета типу Х-101 «Повітря-Земля», такі випускають з літаків-бомбардувальників, долає вона до 5000 кілометрів. Її вартість – десь 13 мільйонів доларів США. Піротехніки ДСНС, які не надавали коментарів та заборонили з ціллю безпеки знімати їхню роботу, забрали уламки ракети та знешкодили. Старошицький селищний голова каже, те, що уламок з вибухівкою не здетонував і що бабуся
вижила щасливий випадок. Над нами пролетіло 6 ворожих ракет, і одна була збита, вона не долетіла до цілі. І дякуючи Богу, що ця жінка залишилася жива, тому що цей уламок залетів в сусідню кімнату. За його словами, дах хати Марії Ясінської та клуню полагодять. Соціальна працівниця розповідає, як тільки селищна рада надасть будматеріали, місцеві чоловіки все відремонтують. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Станом на 11 жовтня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 63 110 російських військових. Противник втратив 2504 танки та 5162 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 1496 артилерійських систем, 353 реактивні системи залпового вогню та 181 засіб протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 268 літаків, 1114 безпілотних літальних апаратів та 235 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3916 одиниць, спеціальної техніки – 136 одиниць. За 230 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 295 крилатих ракет. Тренування із зумби – спортивної програми, що включає в себе вправи з фітнесу та елементи латиноамериканських танців, проводять в Хмельницькому на стадіоні Поділля. Ліцензійна інструкторка програми Яна розповідає, благодійне тренування організували з метою збору коштів на лікування Софії Коваль, що хворіє на спінально-м'язову атрофію. Проводять його вже вдруге. Каже, зумба є корисною для здоров'я і нею може займатися будь-хто. Дуже надіємося на те, що це приносить користь. Люди, які навіть сюди не приходять, вони просто донатять уже на картку безпосередньо сім'ї Софійки Коваль. Взагалі, це не буде таке, як сильне тренування. Просто це ми заохочуємо, щоб трішки з'явилась така як подія, щось зробити хорошого. Марія Ткаченко прийшла на тренування з дочкою. Сама маю дівчинку і бажаю здоров'я цій Софійці і хочу, щоб вона нарешті вилікувалася. Бабуся Софії Анна Коваль говорить, із необхідної суми 53 мільйонів гривень на лікування зібрали вже 85%. Зараз дівчинка знаходиться на лікуванні в Німеччині. Вже потрібно зараз, чим раніше, тим лучше. Завтра подається спінраза. Це просто підтримуюча терапія, то, щоб вона не втрачала вже ті навики, які в неї є. Спінальна м'язова атрофія – діагноз, через який трирічна Софія Коваль може поступово втратити здатність ходити, стояти, повзати та з часом дихати. Єдиний препарат – укол Золгенсма – потрібно ввести найближчим часом, поки дитина не набрала вагу 13,5 кілограмів. Збір коштів триває. Валерія Ковальчук, Діана Колесник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Перші туристи приїхали подивитись на городище біля села Теліженці Старосинявської громади. Краєзнавець Хмельницького Куба Борона Дмитро Казанцев показує туристам знайдені в цій місцевості старожитності. Староста округу каже, щоб туристи могли відвідати цю локацію, встановили з місцевим підприємцем металевий місток через річку за 60 тисяч гривень та чекають мандрівників і в садибах селян. Іван Луценко розповідає, ідею розвивати в старостаті сільський туризм підкинули краєзнавці-історики Хмельницького клубу. Це мене дуже зацікавило, і ми почали розвивати в цьому напрямку сільський туризм. За розвиток туризму і підприємець Теліженців Олександр Крот, який, каже, намагається переконати місцевих створювати садиби для відпочинку. І лікарські рослини, і багато дечого, і гриби, і ягоди, все тут є. Природа прекрасна, вода чиста, повітря чисте. Хотілося дати поштовх для того, щоб люди могли заробити якусь копійку, зустрічаючи туристів. За його словами, кожен міг би знайти свою нішу в зеленому туризмі та мати додатковий заробіток. Історик Ігор Петраш каже, туристам слід показувати історичні пам'ятки та розповідає про локації маршруту. Крім городища, це і 7-метровий курган на місці Польовецької битви 1648 року. До Христа ведуть 57 дерев'яних східців, каже автор проєкту відзначення на цьому місці свят козацької звитяги Анатолій Біліванцев. На честь 500-річчя заснування Запорізької Січі було в 1990 році побудований цей курган. На честь військ Богдана Хмельницького, козаків, які
переможно здобули перемогу з коронними військами Речі Посполитої. І, власне, ось тут, на цій території, відбувалися ці бої, і, власне, був цей курган і насипаний. Це досить така знаменита битва, яка презентує нашу область у всій Україні. Настоятель православного храму 1799 року в селі Олексіївка отець Миколай каже, старовинні храми відкриті для відвідувачів. Богдан Хмельницький за переказами старожилів заїжджав на присягу і благословіння перед Пилявецькою битвою. Розстеляли доріжки на коні з булавою, пір'я в шапці. Він давав присягу українському народу і одночасно у молитві отримував благословіння. За його словами, більшість храмів у громаді великі та старовинні. В Олексіївці, на це каже настоятель, вказують образи, написані на стінах. Мало де храми сьогодні іконописанням розписуються на стінах. Але цей орнамент, який відображається кругом ікон, тепер так не розписують. Ми маємо його, і ми маємо плекати, і тут мають бути двері постійно відкриті. Ще один православний храм можуть відвідати туристи – дерев'яну церкву в Іванківцях 1748 року, в якій протягом 57 років служили священики, батько і син. Руїни їхнього будинку ще збереглися. Батька звали Анатолій, каже теперішній настоятель Михайло. Правда, прізвища до нас, до нашого часу, його прізвище не залишилося. Така династія священиків, батько і син служили. На території храму є доглянута могила невідомому німецькому солдату, якого вбили тут під час Другої світової. Могилу побудували і хрест поставили. І кожного року люди тут доглядають за цією могилою. По-християнськи поступаємо, тому що така сама могила може бути і на території Німеччини. Ігор Петраш каже, чимало з історії цієї громади вже знищено, тому треба зберегти, що залишилося. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.